тимчасово окупований Севастополь. Саме звідти окупанти 23 липня випустили низку ракет, зокрема балістичні надзвукові протикорабельні «Онікс». Російські війська атакували таким типом ракети, які, на жаль, ще раз кажу, зенітно-ракетні війська поки що мало ефективно на даному напрямку. Так оцінив події тієї ночі зенітник, чиє ім'я та обличчя ми показувати не можемо. Він попросив називати його Назаром. У складі свого підрозділу намагався збити ворожі повітряні цілі. Каже, що хоча має великий досвід, в армії навчання триває постійно. Плюс нужні більш суцільні, сучасні комплекси, які можуть працювати по даним видам ракет. «Онікси» теж саме. Тобто він їх... Дуже велика швидкість. Коли швидкісна ракета, то, на жаль, опять ж, наші сучасні, те, що є комплекси, працюють, але не так, як хотіли. «Бук-М1», «С-300» – переносні зенітні ракетні комплекси. Допомагають нищити російські ракети і ППЛА. Орлани спочатку розвідку ведуть, а потім, що якщо бачать, ланцети днем в основному літають. Прилітають, а ночі шахіди. Буває по-всякому. Буває, збивають їх. Збивали і не раз. І от я, в частності. Збиваємо цей автомат АК-74. Хоча б на самси. Хоча б. Тому що, скажімо так, ті комплекси пострадянського Союзу, вони, на жаль, трошки вже не відповідають даним питанням. Якщо будуть більш сучасні комплекси, то, на мою думку, це буде дуже-дуже добре. На півдні окупанти цілять по портовій інфраструктурі, військових об'єктах, шукають українську артилерію. Росіянам вона допікає. Американська М777 – ціль ворожих розвідувальних БПЛА. Після відпрацювання гармату відтягують водії евакуаційного транспорту. Вихід снаряда дуже ефективний, як по звуку, так і по очікуванню, що він попаде туди, куди треба. 406-та артилерійська бригада свої «сімки» отримала ще торік. З ними ефективність роботи зросла в рази. Доволі точна система, але хотілося б більше боєприпасів. З боєприпасами. І боєприпасів, щоб хотілося високоточних більше. Зараз «Оніксами» удари по Одесі нанесені з морського базування. Треба протиповітряної оборони. На жаль, поки що. Якби нам партнери хоча б батареї 50 «Петріот» надали, я думаю, небо над Україною було б закрите. Пересувні ремонтні майстерні, рації, інструменти, ремонтні комплекти. Таку допомогу отримали зенітні та артилерійські підрозділи. На південь країни їх доставив фонд Петра Порошенка. Сьогодні і артилерісти, і морпехи, і десантники на фронті, коли мають цю майстерню, вони не вимушені ганяти в пункт постійної дислокації техніка, яка підбита або зламалася, а прямо в полі бойових дій відновлюють боєздатність за декілька залічені години. Військові ж здобувають бойовий досвід та вчаться на помилках. Кажуть, техніку відремонтують. Головне – вберегти особовий склад. Назар Войтенков, 5 канал.